Ми продовжуємо вивчення хмарних технологій в промисловому дизайні. Сьогодні ми розглянемо хмарний сервіс для тривимірного моделювання, який має назву SketchUp. Отже, відкриємо наш інтернет-оглядач, зайдемо на сайт sketchup.com, зареєструємось на цьому сайті безкоштовно, зайдемо у вкладинку «Продукти», та оберемо «For Personal» для приватного користування. Та оберемо «SketchUp Free». Після цього ми перейдемо на сторінку. І ця сторінка демонструє можливості цього програмного середовища для тривимірного моделювання. Отже, далі натиснемо кнопку «Start Modeling» і відкриється інтерфейс для тривимірного моделювання прямо у окні інтернет-оглядача. Вкладки «Home» відкриємо створення нового проєкту та оберемо «Start Templates in», ну, нехай буде у міліметрах. Та натиснемо кнопку створення. Перемикнемо інтерфейс, наприклад, на російську мову. Український, на жаль, на даний час відсутній інтерфейс. Отже, це програмне середовище. З лівої частини ми бачимо панель інструментів, з правої частини ми бачимо панель властивостей різноманітних документів, з нижньої частини ми бачимо статус-бар чи строку состояння, і з правої частини ми бачимо поле вводу для того, щоб створювати одиниці вимірювання. Для того, щоб переміщатись по видовому екрану, використовується зажати колесо миші. Отже, зажмемо колесо миші і порухаємо миш праворуч та ліворуч. Це буде обертання навколо простору. Якщо ми з вами будемо рухати, тобто крутити колесико миші, ми будемо віддалятися або приближатися. Якщо ми зажмемо клавішу Shift і зажмемо колесико миші, ми будемо зміщатися. Поступальний рух по інтерфейсу. Отже, на даний час я оберу інструмент виділення та інструмент переміщення і зміщу трохи це зображення. Це зображення ми будемо використовувати в якості озерця. Ми створимо небольшой гараж даної лабораторної роботи. Оберемо інструмент створення прямокутника. Оберемо центр координат та далі необхідно вибрати площину відповідним чином. Для того, щоб відповідним чином вибрати площину, змінюємо вид від пробачте, одиниці розміру, одиниці вимірювання я обрав у дюймах, а були потрібні одиниці у міліметрах. Отже, я створю новий документ в потрібних одиницях вимірювання. Виділю цей об'єкт, зміщу його ліворуч, оберу інструмент створення прямокутників і оберу 5000 міліметрів за іксом та натисну Enter.
Тобто длина цього гаражу 5 метрів. Далі, щоб відреагувати на глаз, обираємо інструмент виділення. Можна виділити внутрішню частину заливку, можна виділити грань, тобто ребро. Я обираю ребро та інструментом зміщення зміщую його на потрібну відстань. Далі я обираю інструмент, який має назву здвиг. Обираю ребро. Обираю край елемента. Зажимаю лівою кнопкою мишки і надаю товщини внутрішньої стінки для майбутнього гаража. Тобто ми створили ось такий от ось елемент. Обираємо інструмент виділення, виділяємо внутрішню частину та нажимаємо Delete на клавіатурі для того, щоб видалити внутрішню частину. Після цього обираємо інструмент видавлювання, активуємо то та задаємо висоту. Ну, нехай висота буде 4000 мм. Набираю з клавіатури та нажимаю клавішу Enter. Отже, ми з вами створили таким чином ось таку коробку для нашого майбутнього гаража. Далі, обираємо ще раз створення прямокутника та створюємо щось ось таке. Це отвір для ворот майбутніх. Знову виберемо інструмент видавлювання та видавимо у внутрішню частину повністю. Цей елемент щезне. Далі беремо знов інструмент створення прямокутника. Оберемо першу точку прямокутника у цьому елементі, наступну точку у цьому елементі. Таким чином ми створили елемент, який ми будемо використовувати в якості воріт. Яким чином йдеться взаємодія усіх цих об'єктів? Суть у тому, що ми можемо виділяти внутрішню заливку об'єктів та їх видаляти з допомогою клавіш Delete, Ctrl-Z, відміна дій, або ось ці клавіші знизу, вони працюють і в цьому програмному середовищі. Отже, ми можемо обирати ребра та теж їх видаляти, чи якимось чином з ними взаємодіяти. Якщо нам потрібен цей об'єкт повністю, один раз ми видаляємо ребро, двійним клацанням лівої кнопки мишки виділяється ребра та грань повністю, тройним щелчком виділяється повністю весь ось цей елемент. Тобто, щоб у нас не було проблем, зробимо тройний щелчок миші. Після цього скористаємось правою кнопкою миші для визову контекстного меню і оберемо команду «Створити групу». Ось таким чином ми згрупували наш об'єкт. Та далі до згрупованого об'єкта додамо елемент для воріт. Наростимо його висоту. Також тройним клацанням згрупуємо його.
Ось таким чином ми створили два елементи, які є можливість зміщувати. Друг відносно другу. Отже, беремо інструмент масштабування для того, щоб зменшити двічі ці ворота. Беремо середній маркер. Та встановимо наступне значення 0.5 по x, одиниця по y, і натиснемо Enter. Таким чином ми двічі зменшили довжину цих ось воріт. Отже, беремо цей елемент та інструмент зміщення, схватимо цей об'єкт та зажмемо Ctrl. Там можливо буде скопіювати. Але перш на все давайте трохи поработаємо над цими дверима. По-перше, беремо інструмент оберту, встановимо точку оберта, оберемо цю частину. Пробачте, я опять-таки забув виділити цей елемент. Отже, створюємо точку оберту. Та на 90 градусів обертаємо цей елемент. Після цього нажимаємо пробел для того, щоб активувати інструмент переміщення. Тройним клацанням входимо у редагування групи. Обираємо інструмент створення лінії. Обираємо середні. Обираємо середні та створюємо діагональ. Після цього беремо інструмент здвигу, створюємо ось такий елемент та ось такі елементи ось тут. Після цього беремо інструмент видавлювання та трошечки вдавимо у внутрішню частину. Далі будемо орієнтуватись на ось ці елементи. Щоб у нас, примірно були однакові ці виїмки. Хоч це і не дуже важливо. Отже, ми створили барельєфи. Натискаємо пробіл. Виділяємо цей об'єкт. Використовуючи інструмент переносу,
Перемещаемо ці ворота в цю сторону. Обираємо інструмент переносу. Зажимаємо Ctrl та дублюємо. Я досить не точно це зробив. Але це можливо зробити і за точними прив'язками. Можливо, ці ворота потрібно розвернути на 180 градусів. Та за допомогою інструмента переміщення встановити у потрібне місце. Отже, з воротами ми трошки попрацювали. Вже ж можливо створити зменшити товщину за потреби. Можливо створити ще один елемент, тобто запасні двері. Також створимо двійний проєм з відповідними розмірами, інструментами видавлювання. Створимо цей елемент, проріз інструментами. Прямокутник створимо двері. Потрійним клацанням створимо виділення всього об'єкту та згрупуємо його. Інструментом оберту провернемо його на відповідний градус. За потреби теж зменшимо товщину. Ось таким чином. Наступна частина буде створенням даху. Отже, беремо лінію та створимо лінію за ось цією, за ось цим, ребром. Натиснемо Escape. Після цього беремо інструмент оберту
А беремо ось такий ось вісь оберту та оберемо градус для створення цієї лінії. Отже, обираємо потрібний угол. Створимо ще одну лінію із центру. До перетинання з цієї лінії. Та натиснемо Escape на клавіатурі. А після цього створимо ще ось таку лінію. Ось виділимо непотрібну частину лінії та видалимо за допомогою клавіші Delete на клавіатурі. Та проведемо ще ось таку лінію для замикання цього елементу. Нажмемо пробел, виділимо цей елемент, вертикальну лінію, та нажмемо Delete для видалення. Далі просто видавимо командою Extrude або Push-Pull P на клавіатурі. Оберемо цей інструмент та до кінця створимо ось такий варіант даху. Отже, далі оберемо ще раз команду Push клавішою P на клавіатурі та трішечки видавимо дах. Зажміть Ctrl на клавіатурі, щоб створились нові грані. Оберемо цю грань. Видавимо також на ту ж величину. Після цього створимо за допомогою лінії. Якщо зажміть Shift на клавіатурі та проведете по цьому даху, у вас буде активована прив'язка паралельності. Shift по даху і таким чином ми створимо потрібну частину, непотрібну видалимо та оберемо команду push і цей трикутник замкне цей дах. Непотрібні лінії можливо видалити з допомогою інструмента Elastic. Ось таким чином. Далі створимо лінію. Нехай вона буде п'ятсот міліметрів з кожної із сторін. Це допоміжна лінія. Беремо команду видавлювання та видавимо до кінця цієї лінії. Далі цю допоміжну лінію
теж. Видалимо. Також створимо вертикальний розріз для цього даху. Отже, створимо вертикальну лінію на підсвічується синім кольором. Беремо знов команду видавлювання та знімемо цей трикутник таким чином дах. Зробимо такі ж дії з цією частиною даху та із задньої частини, можливо, за розмірами або так, як я зробив на глазок. Далі беремо інструмент ластик та ось ці непотрібні зайві лінії видалимо. Також інструментом виділення створить тройний клік на даху та створить групу, нажавши G на клавіатурі або права кнопка створити групу. Далі спробуємо попрацювати з матеріалами. Для цього беремо інструмент окраска. Ми маємо змогу бачити бібліотеку. У бібліотеці є декілька варіантів використання. Наприклад, кровля. Бібліотека кровлі. Беремо, наприклад, ось такий варіант та скористовуємо його для покриття даху. Але було потрібно робити не так. Я відміню останню дію, зайду до групи та буду надавати відповідним поверхням відповідного кольору покриття. Ось таким чином. Для того, щоб маніпулювати текстурами або користуватися мепінгом так званим, необхідно виділити часть текстури, скористуватись правою кнопкою миші, тобто поверхню, до якої текстура була надана, та нажати клавішу проєктування. Таким чином маєте змогу робити оберти та безліч різноманітних операцій по масштабуванню. Отже, для того, щоб
змістити. Ми користаємось відповідним інструментом зміщення, вращати відповідним, масштабувати та іскажати теж відповідними ползунками. Але наприкінці коли буде потрібно зміни примінити, потрібно класнути правою кнопкою мишки та обрати клавішу «Готово». Отже, обрали відповідний вид текстури. Для різних частин даху обрали, наприклад, ось такої текстури для цієї частини. Потрібним клацанням вийдемо та зайдемо в нижню частину та надамо для неї відповідних текстур цегли. Далі беремо метали та надамо текстуру металів відповідно для оцих дверей. Та оберемо інший варіант заливок, наприклад, кольором. Оберемо потрібний кольор і надамо ось цієї двері заливку за допомогою лінійного цвету, лінійного кольору. Ось таким чином ми надали деякі текстури для нашої споруди. Давайте роздивимось праву частину. Керуючих елементів. Перш за все, бачимо дані об'єктів, що обираєте якийсь з об'єктів, ви бачите його деякі розмірності. Наприклад, якщо це лінія, то її длина. Якщо це полігон, то її площина та матеріал, якщо він використовується, та таке інше. Далі у нас є елемент, який має назву ієрархія компонентів і груп. Є навчальний посібник, яким можливо користуватись при праці. Є інструмент, який має назву стілі. Та є інструмент, який має назву варехаус, тобто сховище. Наприклад, спробуємо поіскати у цьому сховищі якусь модель автомобіля та
спробуємо її завантажити у наш гараж. Ось цей автомобіль, ось ми його завантажили. Тобто цей програмний додаток має свою бібліотеку онлайн-елементів, яку можна використовувати у вільному доступі для, ще для наших якихось нужд. Ми маємо змогу обрати із бібліотеці різноманітні елементи та втілити їх у наш проєкт. Ось таким чином. Тобто даний програмний додаток існує для того, щоб за яку умову менший час створити тривимірний ескіз для демонстрації, який можна, можливо, буде в майбутньому обговорювати, доробляти, демонструвати вашим колегам та вашому керівництву. А вже ж цей програмний продукт має безліч функцій, які у нашому маленькому уроці ми не оглядали. Ну, це і не було потрібно. Дякую за увагу. Навчайтесь разом з нами.